Вітаю, шановні телеглядачі. Тема дня в прямому ефірі. 22 січня – День Соборності України. Це нагадування кожному, що українська держава є цілісною та неподільною. Але як почувають себе ті, хто залишився без даху над головою, без роботи, хто втратив рідних та близьких? Про соборність, але крізь долі українських переселенців ми говоримо сьогодні із Юрієм Зиковим, головою громадської організації «Об'єднання переселенців. Спільна справа». Вітаю вас, пане Юрію. Добрий день. Я нагадаю, ми працюємо в прямому ефірі 611606, номер телефону, за яким ви можете долучатися до нашої розмови. Отже, 22 січня світове українство відзначає День Соборності. 99 років тому на Софіївській площі в Києві було проголошено акт злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. Цього дня згадують ще одну подію, яка відбулася роком раніше, 22 січня 1918-го, прийняття 4-го універсалу Української Центральної Ради. Документ містив 4 основних напрями і проголошував, зокрема, повну незалежність Української Народної Республіки. Яке значення і яке звучання сьогодні має ця історична подія? Думки громади. Надзвичайно актуально, тому що, на жаль, як би не говорили і не стверджували зворотнє, але певний розкол в свідомості, в ментальності Сходу і Заходу існує. Ряд політиків і інших сил, і зовнішніх сил цим користуються. І дуже хочеться цей розкол подолати, щоб Україна була дійсно не тільки на папері об'єднана, а дійсно була соборна з великої літери. День Соборності України, об'єднання України, щоб об'єдналися всі наші регіони. І були разом. Разом ми сила. Це передусім єдність всіх наших людей, абсолютно всієї нашої держави. І щоб всі разом прагнули їх мирного неба над головою. І хорошого життя в нашій країні, передусім молоді, щоб молодь не тікала з нашої країни. Пане Юрію, що для вас це свято, що для вас День Соборності в умовах, коли відбувається зовнішня агресія проти нашої країни, коли Україна захищає свій суверенітет та незалежність? Ну, на самом деле День Соборності зараз – це найбільш актуальний праздник для всіх українців. Ми попали в таку складну ситуацію, може бути, із-за того, що не до кінця розуміли і осознавали, що значить жити в єдиній країні і що значить іменно ця соборність і єдинення. Зараз, з течением часу, після початку цього конфлікту на востокі України і анексії Криму, люди почали розуміти, що насправді ми всі громадяни України, і наше майбутнє в місті з нашою країною. Розкажіть трошки про себе. Звідки ви родом? Я з Донецької області, з міста Горловки. І, собственно говоря, ніколи не задумувався, що таке може взагалі з нами пройти. Я працював на шахті, у мене троє дітей. Старший зараз син служить в армії. Средний в институте, дочка ходит в третий класс, первый класс пошла в Винницу. Вот. И как бы жизнь шла своим чередом, ничего не предвещало беды, когда в один прекрасный день я пришел с работы и увидел там в телевизоре, что у нас начинают захватывать УВД, там и все, и происходят события. Как місцевіці все сприймали? Ну, понимаете, никто не думал, что у нас вообще такое возможно, и люди просто ходили на работу, и, то есть, ну, люди мимо проходили, мимо всего вот этой кучки. То есть, серьезно, как бы, не воспринимался, да? Никто, никто серьезно не воспринимал, и все, в принципе, думали, что сейчас приедут компетентные органы, быстро все это, вот это беспорядки уберут, и ничего, и все, будем жить дальше спокойно, без всяких, без происшествий. Вот. Ну, а чем дальше, тем больше, собственно говоря, не было реакции ни властей, ничего, и произошло то, что сейчас на самом деле у нас есть. Чому ви вирішили залишити рідну домівку? Ну, во-первых, у нас перестали, ну, то есть начали останавливаться предприятия.
Я приехал в июне 2014 года, когда только еще, то есть все начиналось, еще не было как серьезных боевых действий. Вот. И тут пошла такая ситуация, что по городу начали ездить вооруженные, ходить вооруженные люди, ездить танки. Угу. И то у меня люди, да, да, техника вооружен... Войсково, да, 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 начали ездить, при том при всем, что никаких властей и ничего не было, и у меня трое детей, у детей моих проукраинская позиция, у меня тоже, и как бы я жил на 8-м этаже, у меня дети наши, не, там он студент был, учился в техникуме, и они там делали, там чистили парки, там и все mm-hmm. остальное, с нашими флагами, с украинскими, и получается все, он повесил бейку желтых блокит, но он у нас на этаже, на 8-м этаже, при том, при всем, что лифт не работал. Вам подложивали ваши родные? И получается, что под этой бейкой тут написали, что фашисты там и все остальное. И я так понял, что в принципе нужно увозить семью. Як цей від'їзд? Як ви від'їжджали все похапцем, найнеобхідніше? Чи все ж був час для того, щоб більш організовано це відбулося? Ми прийняли на сімейному совєті рішення о тому, що потрібно уїжджати. І, в принципі, покамість ми думали, ми уїдемо на місяць, взяли всі необхідні речі. Ну, найнеобхідніші, які на місяць можуть взяти літом люди. Ми думали, що поїдемо. Отдохнем и там, допустим, через месяц все это дело прекратится. Ненадолго, так, да, да, да. Мы в Винницу сразу приехали. Город выбрали в интернете, самый лучший город для жития в Украине. И слава богу, не жалею, что сюда попали. Собственно, после этого мы собрались, проехали, когда я уже поехал, мы ехали еще через Донецк. В Донецке еще работало железнодорожное сообщение, еще не было ни аэропорта, ничего. И мы проезжали, когда уже через блокпосты, и то есть всю поняли масштабность того, что с нами происходит и что происходит в нашем регионе. То есть были уже организованы блокпости, через которые нам надо было проезжать, и мы уехали. То вы забрали родину и переехали? Да, мы уехали со всей нашей семьей. Родичи залишилися, хтось там? Со мной еще, с нами еще поехала теща, брат мой поехал. Угу. И вот мы приехали, сняли здесь квартиру, думали, месяц отдохнем, познакомимся с городом. Поездим по Украине. До этого я в Украине нигде не был. Да, я был только там в Донецке. Ну, як швидко ви облаштувалися на новому місці? Кажете, що про Вінницю чули, ну, завдяки інтернету. Можливо, які перші враження від міста у вас були? Чи не пожалкували, що саме обрали Вінницю для... Очень чистий город. І перше впечатлення – це від Вінницького трамвая. Город, я расскажу немножко про Горловку, да, Горловка больше по территории, чем Винница, население в ней было порядка 360-370 тысяч, ну, достаточно большой город, но не областного значения. Вот. И первое впечатление, когда мы ехали в Винницком трамвае, на то, насколько обратили внимание на то, что можно локти поставить на подоконник и там, то есть чисто в троллейбусах, трамваях. Это было, конечно, впечатление. У нас промышленный город, там грязи столько, что не перепрыгнуть. То перше чистотою. Да, чистота, чистота, потом вечером освещение, потом вообще отношение самих винничан к своему городу. Почему? Ну, мы поехали в парк. На самом деле в парке ничего такого особенного нету, но просто то, в котором состоянии находятся эти же лавочки там, или еще, которые у нас давно уже там все бы попереломали, возможно, вот, то они здесь еще в 70-х годов, такое впечатление, находятся в рабочем состоянии. Ну, то есть именно то, что жители этого города любят и ценят это.
Ну, на побутовому рівні, от стосунки з місцевими, чи не виникає певних конфліктних ситуацій, можливо, дискомфорт? В чомусь відчуваєте? Ну, ви знаєте, просто все залежить від вашої життєвої позиції. Якщо ми приїхали і, допустимо, прийняли рішення влитися в місцеву громаду, я хочу і проєцирую всім нашим людям, что люди, которые хотят остаться в Виннице, они должны вести себя адекватно и принимать правила той громады, в которой мы находимся. Чи відчуваєте ви себе тут як вдома? От, скажімо, з точки зору, наскільки змінився ваш образ життя? Якісь відмінності є? Просто кардинальные. Ну, я вам скажу так, что я до этого работал на шахте на 1150 под землей, и я никогда не думал заниматься общественной деятельностью и вообще громадским сектором. Сейчас я керівник одной из, ну, наша громадська організація входить в топ-10 організацій в Україні, яка має відокремлену підрозділу в інших обласних центрах. І зараз у нас бенефіціарів порядка 2500 чоловік, зареєстрованих вимушено переміщених осіб, які знаходяться в Вінниці. Вот. Мы не только поддерживаем наших переселенцев, но сейчас начали, ну, у нас появилась возможность, да, поддерживать и слабозахищенное верство населения уже непосредственно люди, которые тоже нуждаются. Серед місцевих, да? Да, да, да. Пане Юрію, скажіть, будь ласка, те, що люди приймають для себе ось такі рішення приїжджати, ну, скажімо, приїжджати саме на інші українські території, не десь в інші країни, скажімо, не в Росію. На ваш погляд, це їхня така світоглядна позиція, чи все ж таки з точки зору просто побутової найбільш зручніше, щоб не стояти десь на чужині, як то говорять, в черзі за паспортом тієї країни? Знаєте, у кожного в цьому питанні, у кожного своя мотивація. Я можу розказати за себе, чому? Тому що для того, чтобы заработать жилье в Горловке, да, мне пришлось со всей семьей жить и работать в Москве и Подмосковье. Я знаю, что такое быть гастарбайтером, что такое быть ну, не гражданином. Да? Когда я приехал в Украину, я гражданин этой страны со всеми правами и обязанностями. И я не хочу, не собираюсь никуда уезжать, я хочу здесь обосноваться, здесь жить и работать. Вот. До речі, про мову. От одна з наших респондентів під час опитування, вона сказала, все ж є такий певний поділ, і потрібно робити все для того, аби Україна була єдиною. От мовний фактор. Донбас все ж такий переважно російськомовний регіон, тут люди спілкуються здебільшого українською. Чи немає дискомфорту в цьому? Мене розуміють. Когда я розмовляю російською мовою, я розумію, коли зі мною спілкуються українською мовою. І, знаєте, языковий вопрос – это вопрос скорее штучный, сделанный нашими політиками. Почему? Потому что они делили Украину именно по языковому признаку. Восток Украины обозначали русскоязычным, хотя я вам скажу так, что в селах в Донецкой и Луганской области в основном разговаривают украинскую мову. Вот. Да, города. Почему? Потому что они более урбанизированы, и туда во время Советского Союза съезжались люди со всего бывшего Советского Союза, съезжались люди на заработки. Ну, то есть там нет такой, как вам сказать... Ну, тобто, коли говорять про Донбас як такий, ну, не те, що специфічний, а регіон з певним своїм внутрішнім колоритом, то, в принципі, ну, має певні підґрунтя. Є, так, питання. Просто люди працюють, є підприємства, на яких вони звикли, працюють і кормять свої сім'ї. Вони тут, нету вопросов национальных, каких-то национальной самоидентичности. Никто не заморачивался по этому поводу. Они просто люди работали, а когда пришли товарищи из соседней нашей соседи, из соседней страны, вот,
то получилось так, что застали врасплох. Да. І воспользовались нашою слабою позицією. Дякую за відповіді. Ми продовжимо розмову після того, як подивимося сюжет про те, як переселенці відкривають власну справу, не втрачають себе, шукають різні обрії, шукають горизонти і працюють далі. Дивимося сюжет. Війна змінила долі багатьох українців, але попри перешкоди вони не втратили себе. Переселенці зі Сходу починають нове життя у Вінниці. Це і виклик, і перезавантаження. Найактивніше привезли з малої батьківщини власні проекти, в які продовжують вкладати енергію та сили. Ми знаходимося в літейному цехі, який займається розливом сталі чугуна. Производим продукцію для різних отраслей машиностроєння, сільського господарства. Підприємець Дмитро Акішин демонструє власний ливарний цех. Чоловік родом з Ясиноватої Донецької області, нині окупованої. Бізнес започаткував 2010-го у Луганську. У виробництво вклав 300 тисяч доларів. Коли розпочалася російська агресія, бойовики погрожували порізати обладнання на металобрухт. Рішення, розповідає, приймав недовго. Забравши необхідні речі і устаткування для роботи, чоловік переїхав до Вінниці. Тут не став шукати вчорашнього дня. На новому місці взявся за давно знайому справу. Коли останній раз виїжджав з Луганська, це був май місяць 2014 року, мені казалось, що це все якісь маргінали. Вийшли там 50 чоловік бабушек з красними совєтськими флагами. І мені казалось, що це, ну, так поіграються і на цьому все закінчиться. Вінниці я, тому що тут найбільш благоприятні умови були для початку своєї діяльності. Найбільш благоприятні. Ми намагалися розглядати різні міста, але найбільш цікаві умови були тут. Дмитро, як прийняли вас місцеві? Що стосується місцевої влади, вони нам оказали величезну підтримку, допомогли приобрести сучасне обладнання, яке дозволяє нам вийти на новий рівень розвитку. Тобто це починати експорт продукції вже в Євросоюз, що до цього ми зробити не могли. Вони нам компенсували приобретення лабораторії. 600 тисяч гривень стоїмость лабораторії, з якої 350 тисяч компенсувала нам обласний бюджет замісно по грантам Євросоюзу. Його не зупинила ані війна, ані стрес від переїзду. Як і в будь-якій справі, підприємцю доводиться весь час шукати нові горизонти для бізнесу. Ось це його перше замовлення з Європи – виготовлення вентиляційних рішиток для фінських будинків. Дуже тяжкий був минулий рік. Зараз наметилася якась тенденція по увеличенню заказів. Є у нас вже закази з Євросоюзу, які, я думаю, відкривають нам широкі перспективи на цей рік. Что касается местных потребителей, то первые два года они очень с опаской к нам относились, а сейчас фактически пошли те заказы, которые, ну, мы обеспечиваем продукцией местное предприятие. На своєму підприємстві Дмитро створив 20 робочих місць, третина з яких теж переселенці зі Сходу країни. Усіх забезпечує зарплатнею, дбає і про промислову екологію. Перероблені відходи від виробництва застосовують повторно під час ливарного процесу. Повертатися в Луганськ чоловік не збирається. У рідному місті залишив не лише напівзруйнований будинок, а й життя. Я забрав сім'ю, у мене троє дітей, вони вчаться в Вінницькій школі. Перевез родители, тоже у меня здесь живут. Остались много родственников, которые по финансовым возможностям не могут сюда переехать. Ну, дуже непросто, власне, от змінитися, змінити себе, забрати абсолютно і родину, і все, переїхати з одного місця в інше, налаштувати тут свою справу, свій бізнес. Дмитро, до речі, нам розповідав, що ось цей ливарний цех, в якому він працює сьогодні вже у Вінниці, він остаткування обладнання перевозив 6 вантажівками. Тобто навіть з точки зору організації цього процесу було достатньо непросто. Юрію, скажіть, будь ласка, люди, які виїхали з Донбасу, на ваш погляд, це більш дієві громадяни? Просто, активні? Просто нужно понимать ситуацию, в которой люди оказались. Во-первых, можете себе примерно представить человека, который готов ради безопасности своей семьи оставить свое жилье. Кстати, вы могли бы, ну, вы же знаете, что произошло вот в Калиновке, да? Люди на один день попали в ту ситуацию, в которой наши переселенцы живут уже четвертый год.
Да, и ну, примерно такая ситуация. При том, при всем, что для людей, которые попали в Калиновке в эту беду, Винница, я честно, я просто горжусь, что я оказался в этом городе и мог это видеть своими глазами, насколько сгруппировалась общественность, насколько сильная общественная сектор и поддержка, абсолютная поддержка была просто, когда это произошло, просто в 4 утра уже просто, я не знаю, не было вакансий, кому помогать. Ну, вернее, то есть все пострадавшие были... свою підтримку надати і підставити плече допомоги. Вот. И люди, наши переселенцы, которые уехали и бросили свое жилье, естественно, они стали перед выбором, как выживать, и это их подстегивает для решения своих проблем и для адаптации. С точки зору держави, от Україна, наскільки сьогодні чи готова до того, аби дійсно забезпечити чи дати місце під сонцем такі ось великі кількості співвітчизників, які опинилися в важких умовах? Я маю на увазі всі абсолютно державні структури і інституції, від кого це залежить, управління, департаменти, чи вони сьогодні створюють в такі умови для того, аби люди відчували і соціальну підтримку, і медичну, і працевлаштування, інтеграція в громади. Я зрозумів. Можу сказати по Вінниці. У нас дуже добре налажені відносини з департаментом соціального захисту Вінницької міської ради. І не департамент, а сім'ї і молоді при облдержадміністрації. На самом деле, це люди, які підтримали нас, починаючи с момента, наверное, организации нашей спільної справи. И мы стараемся вопросы решать, которые возникают у наших переселенцев, совместно в рабочем порядке. По поводу того, что государство, да, те законы, которые там приняты, может быть, они нужны, но основной вопрос, вопрос жилья, не вырешен уже на протяжении 4 лет. И конца и краю нет. Те, которые ресурсы выделяются на уровне фонда там Держмолоджитла, там программа 50 на 50 для вымышленно перемещенных особ, они явно недостаточные. Ну, скажем так, выделено 100 миллионов гривен на проекты жилья по программе 50 на 50, где человек может оплатить жилье. Да, житло мы почули, еще дитячі садочки, можливо, навчальні заклади. По навчальним закладам, по дитячим садочкам вопросов, по крайней мере, те, которые у нас там в Виннице, в Винницкой области, у нас не было жалоб от переселенцев. То есть эти вопросы решаются в штатном порядке согласно принятого законодательства. То есть тут нечем нарицать. По вопросу трудоустройства, значит, наша общественная организация имеет меморандум о співпраці с областным центром занятости, и как бы мы имеем еще свою базу, за это время сформировалась в Виннице, в Винницкой области порядка 250 ФОПов и предприятий, которые переехали сюда, и переселенческие. В том числе и Дмитрий Иванович там предоставляет помещение. Ну, допустим, приезжает к нам переселенец, да, с поезда, и обращаясь к департаменту, ну, у него негде жить. В этот же первый день у нас нет ни социального жилья, ничего подобного. Мы акцентируем внимание на таких социально ответственных предприятиях в плане в том, что, допустим, у него есть на балансе общежитие, и он может предоставить работу. Это на первых порах для человека самое важное. Он может есть что покушать и есть где переночевать. С початку бойових дій на сході країни до Вінницької обласної служби зайнятості за працевлаштуванням звернулося майже 2000 переселенців зі Сходу та Криму. 1648 осіб набули статусу безробітного, допомогу по безробітті отримували 1258 громадян, 754 особи працевлаштовано. Далі офіційний коментар служби зайнятості. У нас діє така норма закону, наприклад, щоб якось посприяти їхньому працевлаштуванню, тому що робота, яка є у Вінницькій області, вона для переселенців не завжди є підходящою, тому що є велика різниця у зарплатах. Зарплата на Сході була значно більша, аніж вона була у нас в області. Тому
не завжди самі люди погоджувались на таку роботу з низькооплачуваною зарплатою, як вони вважали. Проте ми заохочували роботодавців для того, щоб працевлаштовувати таких людей на нові робочі місця хоча б. Це норма закону про зайнятість, стаття 24. Вона передбачає, що за працевлаштовану таку особу, яка належить до категорії вимушено переміщених осіб, роботодавцю відшкодовується як єдиний внесок, так і витрати на заробітну плату. Ми почули офіційний коментар з центру зайнятості дуже коротко, тому що в нас залишається дуже мало часу, буквально хвилина до завершення ефіру. Ваші поради, що робити тим, власне, хто опинився сьогодні в таких непростих життєвих умовах, чи можуть вони звертатися безпосередньо до вашої організації за допомогою? Ми є брошура в департаментах соціального захисту, і в принципі у нас ми працюємо дуже плотно і з городськими, і з обласними службами соціального захисту. Поэтому можете обращаться всегда, мы выслушаем и всегда, чем сможем, тем поможем. Юрій Зиков, голова громадської організації об'єднання переселенців «Спільна справа», був сьогодні гостем у нашій студії. Я дякую, що ви завітали. Спасибо. Ще раз зі святом і всього найкращого. Ну що ж, історії дійсно різні, але всіх нас об'єднує єдине – це надія на світле майбутнє, на те, що ми виховуватиме наших дітей під мирним небом, без жорстокості та без війни. Це була тема дня. До наступних зустрічей в ефірі.